Привіт, привіт, привіт. Ми знову вийшли на лід. Забралися в такі дурні місця, що не знаю, чи назад повернемося, чи ні. Лід тут нормальний, але на переході такий собі. Тому сьогодні у нас ціль зловити рибу. В принципі, брали трохи прикормки. Попробуємо поставити по каточки, може якась плотвинка десь відізветься. А так основна ціль, звичайно, жоконь. Тому дивіться, насолоджуйтесь і всім приємного перегляду. Так, ну що, трішки знайшли плотви по ехолоту, побачимо. Побачимо, що далі. Так, Дімончик, привіт підписчикам. Як завжди, дивіться, бачите, буре собі ці луночки хоче. Хоче плотви полотити. Зараз по одній кормушечці кладемо. Накормилися? Так, зараз хлопці вчора і позавчора ловили. Побачимо, що буде сьогодні. О! Ось такі ось. Друзі, поки точки. Такі вудки у мене. Бачимо, до речі, отак. Ківочки. Грузик, два крючочка. Опа. Єсть. Размер мелкий. Перша плотва є. Опа. Трошки прокльовує плотовичка, але мілкувата, як бачите, такий котячий варіант. Нічого, будемо чекати батонів. О, друзі, це щось більш толкове вже відчувається. Ну, як більш толкове, звісно. Різьби краще, але поки саме більше. Навіть мотиль цілий стався. А ну похвастуйся. Ну а що? Короче, Дімона одна. Тут інтересно клює, не зрозуміло. Ну да, надо перекусить, и все будет работать. Опять мелочь какая-то. А тут ось, дивись. Чуть не вкрав уточку. І от така ж буде, по-любому, така ж. Ні, крупніше. О, ти куди вже повеселіє. Що, диви як? А? Вже, мабуть, і на камеру видно туди. Так. Давай. О.
сработал. Ну, да. Даже перелет. А, не, был один выстрел, но то, скорее всего, жрец сильно был. Опа. Опа. О, сама выскакиваешь из лунки. О, есть корм. Одрываю я. Да? Ага. Ну, белый. Серьезно. Белый? Угу. А, наверное, старый, який тут был. У меня корм. Короче, клюет, але дрібная. О. И тут есть. Хочу постійно свіжого мотиля. От. Перенаживи перед цим мотиля. От на них і приклюнуло. І, до речі, у нас пішов сніжок. Може із-за цього почало клювати. Бо до цього геть зовсім все мовчало. На твою, звісно, Дімон. Ну так, да. Льохи пугача пелець. Робота. Так що зробимо йому таку безплатну рекламу, так? Да? Як пелець називається? Ну, який? Стік-флет-мікс. Друзі, ми додали в прикормку пугача стік-флет-мікс. З ліквідом. Робін Ред, да? Робін Ред. І у нас клює плотва. Опа! О! Оце вже... Щось відчувається таке покрупнішеньке. О, я ж казав. Це вже, друзі, зовсім інше діло. Дивіться-ка. Зимня плотва – це вещ. Таких розмірів, щоб ловилося, було взагалі зачутно. А, Дімон, бачиш? Я ж тобі казав, що буде бонус. Або крупніша, або мілкіша, ніж ту, що не ловили. Одненька. А ну-ка. Да. Джекпот. Ще й в заглот, понял? Короче, який сьогодні у нас дитячий сад. Тут вони. Плотво. Стало перекусить по бутіку, того, щоб перестало клювати. І этот, і покльовка сразу, бачите? Ну, тобто риба реагує, коли ви їсте, тоді вона.
Так, опа-па, опа-па. А ну-ка давай. Ну давай, загибай. Я тебе кажу, сейчас піде виход, сейчас. От меня к тебе. Наверно. Тут клевало бы грамм по 300. Вообще мне хер делать. Я и до ночи ждал. Ладно, до ночи. Опа. Короче, выждал ей. Опа-па. Джекпот! Ух ты, и в заглот. Давай. Расти большой, не будь лапшой. Короче, если трошки крупнейшая плотва, то в принципе можно сидеть, а? Это было вообще круто. Так, ну що, на сьогодні вже все. У нас вже півчетвертого вечора, будемо збиратися. Ну що, як бачите, все наш лов. Це я накидав. Ось. Це Дімчик ось. Набомбив плотвіще трофейне. Тому, коротше, рибалка вдалась. Все класно, все супер, да, Дім? Могло бути лучше, ну нічого. Свіжим повітрям подихали. Перший раз в цьому році ловили плотву. І доволі таки, можна сказати, як на перший раз, то непогано. Тому все, до нових зустрічей. Все, всім пока-пока.